Загалом тут і близько 200 експонатів. Центральною частиною, звичайно, є оригінальні документи родини Штокарків і лікаря, бандуриста, художника, поета, почесного громадянина міста Бережани. Як розповів Микола Проців, тут більше сотні документів, 12 фотоальбомів і особисті речі Зіновія Штокалка. Їх більше 10 років збирав і вивчав Микола Проців. Сьогодні їх презентують вперше. Зіновій Штокалко народився в селі Кальне. Це особливо, тому що в дуже багатьох документах є помилка, що він народився в Бережанах. І тут ми бачимо свідоцтво про народження і батька, свідоцтво про одруження батька. Тут ми бачимо учнівський квиток 1930 року Бережанської гімназії та паспорт, виданий після закінчення гімназії в 1938 році. Також документи про навчання Львівському медуніверситеті і медінституті потім. А ця вже світлина – це після Львова. Він переїхав в Німеччину закінчувати медицину, де отримав статус доктора медицини. І після того він переїхав в Америку. Микола Проців показує світлину з Зіновія Штокалка із люлькою. Фото зробили в 1952 році в Америці. Микола Проців показує трійник для цієї люльки, якому 70 років. Пристрій для користування люлькою. Це шпилька, якою вичищати люльку, це ложечка, якою накладати тютюн, і ступка оригінальна, якою набивати люльку. А це бандура з крайкою Зіновія Штокалка. Інструмент виготовили військовополонені в 40-х роках у таборі переміщених осіб у Німеччині. Там її Зіновію Штокалку подарували під час виступу. Ті, хто робив її, використали для її виробництва крадені струни, зроблені з телеграфічних дротів, які можна було дістати в умовах фашистського табору. Дерево зроблено з пачок, в яких привозили масло і олію з дерев'яних ящиків. Ця бандура належала тому квартету, в числі якого виступав Зіновій Штокалко. Ось таку шахову схему до сторіччя Зіновія Штокалка створили бережанські шахісти. Три шахові задачі на два ходи – Зіновій Штокалко, 100 і бандура. Саме таким чином залишився і в пам'яті шахістів бандурист, лікар Зіновій Штокалко. А це експозиція «Розіп'ята бандура». В ню входить дві картини та бандура початку ХХ століття, яку знайшли у Бережанах у старій хаті. За словами Миколи Проціва, ця експозиція символізує знищення бандуристів радянською владою на початку 30-х років. Також в експозиції виставки 18 картин із приватної колекції дослідника лірництва Мирона Постолана та копії французької та української лір. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.